Сьогодні говоримо про команду волонтерів, які вже більше 2 років ефективно надає допомогу військовим та постраждалим цивільних у гарячих точках України. В проєкті «Третій сектор» говоримо про це на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні поруч зі мною в студії СЕО громадської організації «Київ Дефендерс» Іва Кошова та голова громадської організації «Київ Дефендерс» Олег Новик. Вітаю вас. Вітаємо. Доброго дня. Насамперед, звісно, завжди от традиційно чомусь розпитую усіх гостей, чому з'явилася ваша організація. 2 роки. Я розумію, що це, як і більшість організацій, на сьогодні, на жаль, через повномасштабну війну з'явилися. Але розуміючи також, що ви близько 2 років існуєте, це так само війна вплинула і на створення вашої організації. Тому хочу уточнити навіть, як взагалі зібралася команда для того, щоб допомагати. Дякую. Можу розповісти про Київ Дефендерс, що це суто наш офіційний статус 2 роки, як ми маємо нашу реєстрацію, але насправді наша діяльність була і з перших днів анексії Криму, і з перших днів окупації Донбасу, тому що тоді ми з нашими друзями, з нашими колегами, з нашими всіми товаришами підтримували ті, хто йшов добровольцями, підтримували ті, хто був мобілізований в зону АТО. І вже безумовно з 24 лютого ми готувалися, розуміли, що це буде підпільна війна, партизанщина. Ми домовлялися, що будемо зустрічатися в гаражах, мали запаси палива, генераторів, розраховували на найгірший сценарій, що Київ може бути в тотальній окупації, що не буде зв'язку. Найгірші сценарії не виправдались, і тому наша діяльність була вже більш активною. Київ Дефендерс ми суто тому, що починали допомагати з евакуацією цивільного населення в всім відомих регіонах Ірпіня, Гостомеля, Бучі, і саме тому Дефендерс, і саме тому Київ. І з розумінням того, що кінець березня місяця, початок квітня Київщина була деокупована, ми розуміємо, що на цьому війна все рівно не зупиняється, незважаючи на те, що життя повертається в наше улюблене рідне місто. І ми вже допомагали ближче до лінії фронту, що Харківщина, що Донеччина, що Запорізький напрямок. На сьогодні якими проектами ви займаєтеся? Тому що тут, наскільки я розумію, ви допомагаєте і військовим, і цивільним, які постраждали. І це все розпочиналося з Київщини, на сьогодні це Україна, по всій Україні, ну, якраз найгарячіші точки в Україні, де зараз потребують вашої допомоги. Яким чином ви допомагаєте? Тобто, в яких саме напрямках? Ну, наша допомога складається дійсно з декількох напрямків. Ми розділяємо їх на цивільні та військові. Ми відкриті до допомоги, в принципі, усім військовим підрозділам. На даний момент більше 150 підрозділів отримали від нас допомогу. Допомогу у вигляді автівок, генераторів, засобів енергопостачання і так далі, тактична медицина, харчування і так далі. Ми працюємо в залежності від запитів і від потреб. Тобто для нас важливо закрити саме ту потребу, яка палає. Тому, коли це зима, да, ми закривали запити також на хімічні грілки і таке всяке інше. Також паралельно у нас ведеться проєктна робота. Є ряд проєктів, про які ми можемо переказати. Да, це певні ударні дрони, але якого типу і куди вони пішли, на жаль, це секюрна інформація, ми не можемо ділитися. Так само, паралельно з тим, ми розуміємо, що певні цивільні проєкти також мають місце бути в нашій організації, але вони направлені більше на допомогу саме постраждалим, саме в гарячих точках. Якщо повертатися до мілітарної допомоги регулярно, раз на 3-4 тижні ми виїжджаємо на лінію фронту. Це, як вказав Олег, це Донеччина, Харківщина, Запоріжжя, Херсонщина, Миколаїв. Там, щоб як можна швидше і ефективніше передати допомогу нашим військовим. Не у всіх є можливість виїхати кудись, щоб, наприклад, забрати ту ж саму автівку, і тому ми формуємо так звані автопоїзди з декількох, 3-4, найбільше був 6 автівок, заповнювали їх корисними речами і відвозили на лінію фронту. Це от такі напрямки. По цивільному це більше там допомога медичним закладам, Краматорському шпиталю, шпиталю в Торецьку і так далі. Тобто все одно там, де палає. До речі, от ви кажете, що не можете там говорити, кому саме ви збираєте. Наприклад, на сайті я бачу, що ви збираєте це як постійні такі проекти, яким ви займаєтеся. Наприклад, це літаки для ГУР «Крила», це дрони «Дартс». Наскільки от є така необхідність в цьому
от відштовхуючись від назви, просто постійно діючі проекти. Наскільки їх на сьогодні не вистачає, і наскільки ви вже їх, скажімо так, зібрали? Ну, я, це як приклад просто я взяв от, з вашої діяльності, так, що це є от такі постійно діючі, що ви постійно їх збираєте. Дивіться, скажімо так, потреба в зброї, вона є сталою, починаючи з 24 лютого 2022 року, з початку військової агресії. Ми це розуміємо. Ми розуміємо те, що ми очікуємо, да, всі українці очікують поставок західної зброї, і так як ми спілкуємося досить багато, комунікуємо з військовими підрозділами, ми розуміємо, яка потреба є на якому напрямку. Але, на жаль, ми не маємо ліцензії на поставку зброї. Проте такі речі, як дрони, тим паче ті, які створюються всередині нашої країни, ми не могли пройти повз такого проєкту і тому залучилися в нього. Саме на сайті є вже один з реалізованих проєктів, це саме літачки DARTS, це ударні дрони, і вони себе вже показали на початку цього року і в кінці минулого. Це стала потреба, на жаль, до того моменту, поки російські війська не покинуть українську територію. Я коротко додам, що оскільки це фактично розхідний матеріал, то в будь-якому випадку, чим більше його буде, чим більше наші бійці будуть ним оснащені, тим ефективніше буде їх діяльність. Тому що, насправді, КПД значно нижче для того, щоб навіть тероризувати російські ПВО. Тобто одна ракета, яка буде збивати умовний наш будь-який безпілотник, вже це великий результат для нас. Тому задача спільна, ми долучаємо для цього бізнес, ми долучаємо для цього всіх наших партнерів, західних, українських, тому що це якраз ефективна діяльність для того, щоб тримати в тонусі ворога, і це дійсно дуже ефективним є інструментом зараз. Ну, от якраз в продовження ваших слів, там інші якраз постійно діючі проекти, такі як енергія на фронті, а також автомобілі, якими так само займаються, це до того, що взагалі розхідний матеріал, на жаль, у війні всі, все, на що ми збираємо. З приводу ваших партнерів, тут якраз я хотів трохи пізніше поставити це запитання, але фінансування. А як у вас відбувається от збір коштів? Це партнери, це донати, як ви збираєте на от ваші потреби, які зараз необхідні. Я коротко почну, а Іва зможе детально більше це розкрити. Від початку ми розуміли, що, знаєте, на емоційному фоні всі долучалися грошима, підтримкою, всім іншим. Але як будь-яка емоційна історія, вона не може бути довготривалою. Це був пік, після якого в будь-якому випадку плато і спад. Але ми вже тоді усвідомлювали для себе, що ця війна може бути, на жаль, довготривалою, і навіть після перемоги має бути відновлення, відбудова і робота з регіонами, робота з ВПО і підтримка військових. Тому ми для себе вибудовували це від початку як бізнес-процеси. Тому що вся наша спільнота, ми фактично вийшли з підприємництва, ми розуміли, що роль держави в цих питаннях не буде насправді високою, ефективною, тому що ми звикли приймати рішення швидко, самостійно, і ми розуміли те, що все залежить від того, наскільки ініціативними і як проактивними ми будемо. А Іва, як наш операційний директор, вибудовує всі процеси в нашій організації на базі бізнес-процесів. Тобто це як логістика, як робота транспорту, складу, як робота з запитами, як робота з партнерами, робота з репортами, звітністю. І за рахунок того, що все це для нас є благодійність, ми абсолютно не комерційні. У нас нульові зарплатні, яких просто не існує. Тобто ніхто не отримує ніякої підтримки всередині нашої організації, тому що для нас всіх це, ну, поклик серця, але ми розуміємо, що те, що ми можемо робити, ми можемо всі наші скіли, всі наші таланти і весь наш попередній експіріанс привнести в благодійність таким чином, щоб показати, що насправді це дійсно громадська діяльність, в якій можуть бути долучені всі. І тому ми в цьому абсолютно трансперенсі, ми прозорі, ми долучаємо до Kyiv Defenders будь-яких проактивних наших співгромадян, що в Україні, що за межами всіх наших форейнерів, партнерів, тому що ми розуміємо, що такою спільнотою ми зможемо діяти ефективніше. І якраз Іва може розкрити це питання детальніше. Так, ну, я думаю, що тут треба трошечки повернутися назад і пояснити, хто ми такі. Да? Тобто, фраза «команда волонтерів», ми в неї вкладаємо досить багато сенсу. Тобто зараз нас більше 20 людей в команді, кожен з яких має свій основний вид зайнятості, де він заробляє гроші, а це ми робимо дійсно не для душі, а для перемоги. І звісно, що люди мають там 8-годинний, 10-годинний робочий день, і тому не можуть виділяти прям повноцінно час на те, щоб займатися тим, чим ми займаємось, і досягати тих результатів. Тому ми відбудовуємо так, щоб кожна людина долучалася своєю ефективною стороною. І якщо хтось вміє
як приклад, хтось дизайнер, хтось копірайтер, хтось комусь імпонує робота з паперами, да, з документами і так далі. Ми залучаємо оці навички і створюємо таким чином, якби працюючий механізм, великий працюючий організм. І нас відрізняє, мабуть, системність, те, що ми робимо. І всі наші результати, яких ми досягли на поточний момент, та, це конкретно щоденні дії. Це не так, що нам хтось щось подарував, чи ми десь щось виграли. І якщо казати про статистику, то статистика нашої об'єму нашої допомоги, вона тільки зростає. Ну, в порівнянні з, наприклад, навіть 22-м чи 23-м роком, коли, як ви слушно помітили, донатів було більше, так, всі були готові легко прощатися з грошима, зараз не так, і ми перебудувалися. Тобто ми це розуміли ще тоді і розуміли, що тільки системною роботою і своїми якимись власними інтелектом ми зможемо здобути більше. Завдяки нашій активності, десь навіть проактивності, ми їздимо за кордон, ми заключаємо певні домовленості з іноземними партнерами. Нас підтримує досить багато іноземних організацій. Це не тому, що вони просто добрі і щедрі, а тому, що ми постійно робимо це, постійно комунікуємо, постійно доносимо потребу як всередині країни, так і ззовні. От ви якраз от ще більше розкриваєте перше навіть запитання, коли я питав взагалі про вашу діяльність. От з приводу я ще хочу розпитати вас щодо того, як ви допомагаєте, от звідки ви це все берете. На банальному прикладі, днями, наприклад, фонд Сергія Притули, там вони зібрали 160 мільйонів гривень на засоби, які взагалі для України не могли продати. Тому що я знаю там історію, що це саме виробництво американського, які тільки для країн-членів НАТО. Але вони якось домовилися. І тут ви говорите про домовленості за кордоном. Ви їздите, домовляєтеся зі своїми, я так розумію, партнери, так як ви з бізнесу. Я так розумію, всі ні? Ми, да, ми всі з бізнесу, але ні, партнери і всі контакти, комунікації, які ми маємо зараз, вони створені під час повномасштабного вторгнення. А, тобто цього ви їх знайшли якраз уже от через потребу. Як це все взагалі відбувається? Ну, от ви, як ви взагалі знайомитеся з такими людьми, які виробляють зброю, де можна за кордоном, якщо можна про це говорити, якщо не називати там? Це просто дуже цікава історія, тому що на сьогодні є виробництво і українського, є і закордонне, але є й державні програми, є і волонтери, які безпосередньо, от як ви займаєтеся поставкою зброї, не лише зброї, а взагалі допомоги в Україну, самостійно, тобто без державної допомоги, без допомоги, я не знаю, там якихось певних організацій, які цим займаються взагалі. А у вас це все самостійно під ключ, так би мовити. Розкажіть про цей процес взагалі, як ви знаходите таких людей, як ви знаходите ті потреби, які от зараз вони необхідні для того, щоб допомогти от Україні. Дякую. Дивіться, розгорнуто спробую дати відповідь. Основний девіз Kyiv Defenders – це інтелектуальне волонтерство. Тобто, що ми в це вкладаємо? Що ми насправді створюємо інтелектуальний продукт, тому що це є найцінніше. Суто за інтелектом можна створювати будь-який ресурс. Тому що на старті повномасштабного вторгнення всім було зрозуміло, що Україна тут є андердог, і якщо порівнювати потенціали, ми були в значно більш складній ситуації. І тому треба було створювати. Що в нашому розумінні є створення? Тобто ми залучили всі наші комунікації, всі наші знайомства, всі наші скіли, щоб вибудовувати певний нетворкінг, тобто мережу, в якій ми нашим партнерам не просимо «дайте нам, будь ласка, щось, тому що ми голі, босі, без волосся», а вказуємо про те, що, друзі, у нас є проєктна діяльність, в якій ми робимо мілітарні проєкти, соціальні, цивільні, медичні, будь-які проєкти по евакуації, і ми готові долучити вас до наших спільних проєктів, тому що ви отримуєте чітку звітність, ви отримуєте чітку співпрацю з нашого боку в плані логістики, в плані забезпечення всіх документів, проходження митного контролю. Ви будете знати, хто чітко є реципієнт, щоб просто ця допомога не залишалася десь на кордоні України, не осідала десь там в територіях, там, де склади можуть бути переповнені і все інше, як було на старті. І тому наша діяльність була направлена на те, що ми нашим
новим знайомствам в Європі, нашим партнерам завжди вказували, що друзі, це може бути спільний проєкт. Ось, даючи відповідь на питання стосовно мілітарної підтримки, можу вам сказати, що ми скоріш зацікавлені розробляти це в Україні, тому що Мілтек, Дефтек, він наразі показує такі цифри, що, знаєте, як три слона, на яких тримається українська економіка, IT-сектор, аграрний сектор, будівництво. Насправді, Мілтек заходить сюди, зараз витісняючи, можливо, цей топ-3. І, скоріш за все, знаєте як, в дещо сумному сенсі ми є полігоном для досліджень, полігоном для випробування техніки, полігоном для тестування озброєнь будь-яких. Тобто, що зараз, знаєте, український ударний дрон знищує російський дрон, який йде на гусеничній ході. Тобто, такого ніколи не було. Це можна було уявити лише з фантастичних фільмів, а зараз воно, на жаль, відбувається на нашій території. І тому тут є прискіплива увага, сюди будуть вливання коштів, і це буде розвиватися. Але наша позиція, щоб це розвивалася вітчизняна економіка, вітчизняні виробники, тому що багато талановитих інженерів, радіотехніків, механіків, будь-кого, які можуть це робити. І тому якраз питання допомоги амуніцію – це більш внутрішньоукраїнське питання. Питання нашої співпраці з нашими західними партнерами, бізнесами, донорами – це питання більш допомоги в автівках для евакуації, допомоги медичного напрямку, допомоги генераторами, які зараз, ми всі розуміємо, є потреба, що в розгар літа ми зараз стикаємося з жорсткими графіками. Ось, наприклад, автівки для евакуації, напрямок, який займається ІВА, він є проактивним. У нас зараз, знаєте як, всупереч загальним трендам, там, де всі вказують, що допомога згасає, ми можемо вказати абсолютно дзеркальні цифри. Тобто у нас, навпаки, воно зростає. Це рахунок розуміння, з якими правильними меседжами заходити і як правильно ці проекти пакувати. Ось, наприклад, у нас за кілька днів буде черговий виїзд на Харківщину, і Іва може розкрити його більш детально. Так, от, до речі, цікаво послухати, як відбуваються у вас ці виїзди на деокуповану територію, я ж так розумію, або територія там, де ведуться якраз гарячі бої, якщо це вже до військових. Як цей процес взагалі відбувається, наскільки ви туди їздите і з чим? Угу. Дивіться, я би почала з того, щоб розповіла б вам, як у нас, в принципі, побудована робота з запитами від військових. Тобто основний наш напрямок – це допомога військовим, це також варто розуміти. Єдине, що ми безпосередньо якби зброєю, танками і снарядами допомагати не можемо, не маємо ліцензій, поки що. Отже, у нас є відділ, який відповідає за роботу з запитами. Так як ми вже більше 2 років цим займаємось, у нас досить багато комунікацій і контактів серед різних підрозділів. Тобто нам досить легко верифікувати якийсь запит, а будь-який запит обов'язково проходить верифікацію. Після того, як ми визначаємо, наскільки актуальна ця потреба і наскільки ми спроможні її закрити, ми приймаємо рішення там так, ні, чи що ми далі робимо з цим запитом, чи перенаправляємо, наприклад. І якщо беремо, то ми далі над ним працюємо. Після того, якщо казати саме про виїзди, тобто не все, що ми передаємо на фронт, ми веземо самостійно. Звісно, це йдуть сталі відправки новою поштою через партнерів, хлопці самі приїжджають до нас, забирають. Це постійна щоденна робота, да? Тобто це постійно. А якщо казати про виїзд, то тут досить зрозумілий бізнес-процес, тобто у нас є накопичуються запити якісь, у нас є активні потреби, ми розуміємо, що є автівки, ну, тобто які так само вже були запитами, на які ми зібрали, викупили, відремонтували, привезли, все поставили. Ми розуміємо об'єм місця, який там є. Ми зв'язуємося з підрозділами, комунікуємо все, що їм по запитам, ми запаковуємо машини і їдемо. У нас є команда водіїв, є команда супровідна. І ми їдемо і передаємо. Причому те, що вказував Олег про інтелектуальне волонтерство, ми вкладаємо інтелект скрізь. Ми дуже за ефективність. Скажімо так, не є, на нашу думку, цінним вести, наприклад, воду за 500 кілометрів і стояти поруч з там, де дуже сильно свистить, і передавати воду. Да? Тобто ми не знецінюємо роботу інших, так, але для нас ми вважаємо, це не є ефективним. Тому ми намагаємось вести цінні речі, які дійсно важливо підвести якнайближче. І наш вдалий кейс – це те, що ми пакуємо машини, веземо і повертаємо, віддаємо став, віддаємо машини і повертаємось назад поїздом. Тобто ефективність нашого виїзду – це
наприклад, 36 годин. За цей час ми можемо передати 4-5 автівок, плюс забезпечити ще 10 підрозділів таким чином, 15 підрозділів одночасно, і повернутися додому. Тобто, якщо порахувати витрати як грошові, так і людські, то воно дуже співставно і є дуже ефективним. Отак ми працюємо. От ви розповідаєте якраз поки про те, ким ви кому ви допомагаєте. Я насправді тут дуже багато гортаю і дивлюся оці всі батальйони, яким ви допомагаєте, їх кілька десятків. І у мене виникає відразу запитання. Це якраз от хто дивиться, до речі, трансляцію на YouTube, можете якраз побачити. А ці всі батальйони, насправді виникає через це запитання. От є таке прислів'я, для того, щоб чоловіку в армії було, він повністю був зібраний, дружина має бути його волонтером. Тому виникає запитання, чи до вас, як до вас взагалі звертаються? От зараз нас, наприклад, хтось може почути, що є необхідність в чому, хтось з військових, і чи може до вас звернутися, чи у вас вже є свої, так би мовити, свої батальйони, яким ви постійно вже на постійній основі допомагаєте? Як це взагалі є? Вони вас знайшли, ви їх знайшли? Як це відбулося? Ми абсолютно відкриті до будь-якої співпраці. І в чому для нас тут співпраця? Тобто, будь ласка, звертайтесь до Kyiv Defenders. Ми будемо раді завжди допомогти тим ресурсами, які маємо. А звертайтесь ще разом з проектами, ми разом зробимо більше. Це абсолютно прозора історія для всіх, і вона була так з перших днів. Ось. І стосовно того, у нас, безумовно, є величезний перелік. У нас понад 150 підрозділів, які ми допомагаємо і в різних бригадах, і можуть бути вони в рамках однієї. Для нас немає різниці, це кияни, чи це житомиряни, чи будь-який регіон, тому що аби це були бойові підрозділи на лінії зіткнення, тому що нам не дуже цікаво допомагати десь в тилу, знаєте, Мукачівського котла, як це було на старті, чи ще десь. Ось, ми завжди намагаємось рухатись згідно з лінії фронту і допомагати там, де є в цьому нагальна стала потреба. І безумовно, до нас так само звертаються і що самі бійці, що їх родичі. І безумовно, якщо мова йде, наприклад, про питання створити автівку, хтось долучається до нас фінансування, ми маємо власні ресурси, ми можемо це множити, можемо робити більше. Так що ми абсолютно відкриті до співпраці, навпаки, завжди закликаємо. Бійці знають, де ми знаходимося, де ми базуємося. Я думаю, що вся російська пропаганда вже пестрить фотками Іви з ударним дроном, який прилетів по Білгородщині. Так що нам навіть нема що приховувати, ми йдемо впевнено до перемоги і навпаки долучаємо всіх до цієї підтримки. От, до речі, ще такий маленький момент. Бачу, у вас на сайті є, тобто можна фінансово допомогти організації, а ви за це зробите напис на снаряді. Це така вже, я думаю, популярна така річ. Дуже багато хто намагається таким чином привернути якраз увагу саме донатами. Розкажіть взагалі, як це відбувається. От, ну, про ціни ми не будемо говорити зараз, якби через певні причини. Я думаю, можна просто зайти на сайт Kyiv Defenders і там знайти всю інформацію. Але цікавить саме, як виникла ця ідея, от використовувати теж оце от для того, щоб зібрати кошти для допомоги. Окрім всіх талантів Іви, вона у нас ще веде напрямок фандрейзу, тобто створення коштів. І ми розуміли, що нам необхідно створювати кошти не просто якимось проханням, а завжди пропонувати щось у відповідь, щоб в цьому теж була співпраця. І умовно донор, який отримує підписаний прапор, а нам прапор підписував аж Валерій Залужний, наприклад, або донор, який має сатисфакцію в тому, що до Русні полетів 152-га, наприклад, міліметрова артилерія з написом «Від кого?», це мотивує. І коли люди отримують таку неординарну мотивацію, вони отримують сатисфакцію, вони готові долучати ще. Вони приводять своїх друзів, колег, партнерів, і це завжди є підтримка. І тому в цьому, знаєте, є певна, з одного боку, і іронія, а з іншого боку, і той гумор, з яким ми хочемо підійти, тому що це як захисна реакція, знаєте, завжди була для психіки. І в тому є, що ми шукаємо будь-які варіанти, які тільки будуть. Тобто ми зараз чекаємо Хаймарс, який буде так само підписаний від Kyiv Defenders, так само прилетить по російським позиціям. І так само, я думаю, всі наші донори-партнери будуть сертифіковані. Я от до Іви ще хочу запитати, тому що пан Олег постійно говорить, що якісь ідеї у вас постійно виникають от в різних напрямках. Що у вас ще в організації таке унікальне, те, що от відрізняє вас від інших волонтерів, які там займаються зборами і допомагають військовим в тому числі?
Ну, як це що, ми Київ Дефендерс? Ну, це зрозуміло, так. Да. Ви вже багато про це почули. Дивіться, мабуть, те, що нас відрізняє, це базові принципи, на яких збирається наша команда. Ну, тобто, ми всі розуміємо, що, да, що все, що створено нами, це все створено простими людьми. Немає професійних волонтерів, їх не існує. Ну, принаймні, я жодного разу таких не бачила. І немає поняття професійне волонтерство. Так? Тобто, волонтерство – це діяльність, яку ти робиш за покликом душі. І тому наша команда тримається на певних цінностях, спільних цінностях. Окрім там жаги до перемоги і ненависті до ворога, ми ще є системні, ми є ефективні, інтелектуально заряджені і чесні. Ну, про те, що вказував Олег, про прозорість. Тобто ми відкриті. А, звісно, що у нас є певний поріг входження в команду, тобто, звісно, ми проводимо співбесіди і так далі, але ключове – це те, що людина може проявити себе в тій області, де їй цікаво. Саме тому із такого, що у нас є, можливо, не унікального, але цікавого, це, наприклад, наші квізи. Це квіз, це така інтелектуальна вікторина, яка проводиться офлайн, зазвичай можна і онлайн, і офлайн. І так як до нас долучилися люди, які в цьому розбираються, вони запропонували це, ми імплементували. Ми з тим ж написом на снарядах запропонували ідею, імплементували. Тобто у нас є досить багато творчих людей в нашій команді, є і стендап-коміки, і ведучі, і так далі, і так далі. І це класно, тому що ми всі абсолютно різні. Ми до майже ніхто з нашої команди не був знайомий до повномасштабки. Ну, тобто всі ми зібралися тільки з метою, з одною спільною. І найбільш ефективно виходить працювати, коли у тебе мотивація суто внутрішня. Ніколи в житті люди за гроші не будуть робити те, що люди готові робити за покликом душі. Тому це в цьому є, мабуть, така основна наша особливість. Це хороша особливість. Насправді вона відрізняє українців від більшості, тому що ми побачили, як за майже 3 роки повномасштабної війни ми всі об'єднувалися, всі різні. Дуже вам дякую за вашу роботу, за цю розмову. Дуже цікаво було почути взагалі от про ваші проекти, про вашу діяльність, наскільки ви допомагаєте і наближаєте Україну до перемоги. Дякую вам. Дякую. І нагадаю нашим слухачам та глядачам, що в студії сьогодні говорили з СЕО громадської організації «Київ Дефендерс» Івою Кошовою та Олегом Новиком, який є головою громадської організації «Київ Дефендерс». Мене ж звати Ярослав Федоренко, це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на «Київ ФМ» – радіо найкращого міста у світі.